Сьогодні я тепер, якщо ви не проти, я не буду читати вірші, бо в мене вірші не дуже виходять. Так, ладно, ладно, так. Не дуже виходить. Але, друзі, я б хотів сьогодні трохи з вами теж поспілкуватися з приводу незалежності. Незалежності. І я хочу звернути зараз вашу увагу на екран, будь ласка. Сьогодні на екрані тема проповіді. Тема проповіді, вона теж співзвучна нашому, нашій події, друзі. День твоєї незалежності. День твоєї незалежності. Ви знаєте, 24 серпня, скажіть мені, будь ласка, хто святкує День незалежності 24 серпня? Україна, так? Ну, Україна. Якась така... Ну, щось таке Україна. Ви зрозуміли? Ну, щось таке Україна. Ще раз задам вам питання. Хто святкує День незалежності? Українці. Правда ж? Тобто, я щось, якщо я українець, я щось маю святкувати. Що саме я маю святкувати? Чому я це маю святкувати? І взагалі, чому це має якесь відношення особисто до мене? Ви знаєте, є в Україні, я вірю, що в це вже прислів'я, воно минає. Знаєте, є таке прислів'я? Моя хата. Нічого не знаю. Мене це взагалі не стосується. Звісно, в цьому прислів'я хтось каже, є інше там коріння. Але, друзі, якось воно так, знаєте, вже прижилось в нас. Але... Я б хотів сьогодні роз'яснити, мабуть, я б хотів, щоб ми сьогодні з вами порозмірковували разом, що ж це є таке дійсно, день моєї незалежності, день незалежності. Давайте ми почнемо з вами з такого місця з Біблії. Книга Соломона, мудрості Соломона, книга приповісти Соломонових, 11 розділ, ми будемо читати з вами 10 і 11 вірші. 10 розділ, 10 і 11 вірші. Окей, да, 10, дякую. А чому написано 10-й вірш, а тут 11-9? Цікаво. Звернуло увагу чи ні? Цікаво чомусь так. І так, місто піднялося на добрах праведних. В мене записано інший переклад. Від доброго впливу праведних місто стає кращим. Ще раз, від доброго впливу праведних місто стає кращим. Давайте ще раз повторю для вас. Від доброго впливу праведних місто стає кращим. Наступний вірш. А устами безбожних воно зруйноване до основ. Знищене до основ. Друзі, що є таке місто? Місто – це є образний вислів в даному контексті, ну, в даному місці з Біблії. Можна, будь ласка, повернути на один вірш, на попередній вірш? Друзі, оце місто, про яке ми образно кажемо тут, місто – це є територія, на якій ми мешкаємо, якою ми користуємось, мовою якою ми спілкуємось, до історії якої ми належимо. І в певному розумінні ми сьогодні можемо сказати, що Україна – це саме є те місто, про якому йдеться в цьому місці з Біблії. Для ізраїльтян це був Єрусалим. Так же ж чи ні? Для ізраїльтян місто, про яке вони казали, про яке місто писав Соломон, як ви думаєте? Про Вашингтон він писав, про Пекін він писав, про яке місто він писав? Про Єрусалим. Звісно, що він писав про те місто, яке, з яким усвідомлювало себе, з яким ототожнювало себе саме ізраїльське суспільство. Тобто він казав, що це є місто. І що він пише про це місто? Ще раз ми читаємо. Він пише такі слова. Від доброго впливу в праведних це місто стає кращим. Ви знаєте, я для себе так трохи зробив український переклад цього вірша. Якщо ви не проти, я зачитаю вам. Від доброго впливу праведних українців Україна стає кращою. Ще раз. Від доброго впливу праведних українців Україна стає кращою. В мене тепер запитання до кожного з нас з вами. Тих, хто знаходиться в цьому залі зараз, тих, хто дивиться. Скажіть, будь ласка, чи не про це ми мріємо? Так чи ні? Окей. Про що ми мріємо, коли ми кажемо про Україну? Ми мріємо, щоб ця країна була загниваюча взагалі, щоб тут нічого не було, щоб тут була, як кажуть, вижжена степь. Що ми хочемо взагалі, коли ми кажемо про Україну? Про що ми мріємо? Чи мріємо, щоб це було краще місце? Звичайно, ми про це мріємо. Дивіться, коли навіть ми критикуємо владу, що ми хочемо? Ми хочемо, щоб ще стало все гірше чи ні? Ми хочемо, щоб стало краще. Хто згоден з цим? Скажіть амінь.
Тобто ми, кажучи або розмірковуючи про нашу країну, ми дуже хочемо, ми дуже очікуємо, ми глибоко переконані, інколи навіть молимось про це, щоб наше місце, тобто територія, на яку Господь нас помістив, воно стало кращим. Так чи ні? Амінь, амінь. Тоді давайте я ще раз прочитаю, друзі. Давайте ми з вами будемо зараз відслідкуємо причинно-наслідковий зв'язок в цьому вірші. Дивіться, тут написано ще раз. Від доброго впливу праведних українців Україна стає кращою. Зараз запитання до кожного з вас. Будь ласка, слухайте мене дуже уважно. Як наша Україна може стати кращою? Від впливу праведних українців. В мене запитання, в цьому залі є такі присутніми чи нема таких? Хто тут є такий? Праведний українець? Ну, Господь називає нас праведними, а так вийшло, що я за народженням українець, так? І я хочу сказати вам, друзі, це стосується не тільки нас, тих, хто сидить зараз у залі. Це стосується кожної людини, яка навіть сьогодні мешкає в іншій країні. Яка сьогодні вимушена, можливо, переїхала в інше місто всередині самої країни. Неважливо, де ми знаходимося, але якщо я розумію, що Господь створив мене, чомусь в його плані виникла така ідея взяти Андрія і помістити його саме в українській території, саме тут народити. Знаєте, задля чого? Я хочу вам зараз відповісти, друзі. Хочу відповісти вам на це запитання. Від доброго впливу праведного українця, кожного праведного українця, Україна стає кращою. Чому сьогодні в нас є незадоволення нашою країною? Друзі, не треба казати і не вигадувати якісь речі, які, про які Бог не каже. Якщо ми віримо в Біблію, є тут такі, хто вірить у Біблію? Що Біблія каже, як Україна може стати кращою? Як місто, в якому ми перебуваємо, стає кращим? Від чого? Від доброго впливу праведних мешканців цього міста. Від доброго впливу, ще раз скажу, від доброго. Доброго це означає, друзі, що ти не просто позитивного, позитивний якісь вайби, знаєте, засилати в те місто. Ні. Тобто добрий вплив – це життя, яке несе в само в собі, яке в своїй природі, яке в своїй основі, яке в своїй сутності має добрий вплив. Правильний, гарний, класний, позитивний, не просто позитивний, хороший вплив. І знаєте, я, друзі, скажу вам так, це дуже важливо. Чому? Тому що це є задум Бога. Саме так Бог, він задумав втілювати свою волю, втілювати свій план, втілювати своє бачення світу і всього, що він створив. І ми читаємо про це в Біблії. Давайте я вам нагадаю одне місце із Біблії, яке, можливо, інколи ви знаєте, і ми з вами знаємо, але інколи забуваємо. Давайте з вами прочитаємо, будемо зараз читати «Буття», 2 розділ, 15 вірш. «Буття», 2 розділ, 15 вірш. І взяв Господь Бог кого? Скажіть мені, будь ласка. І взяв Господь Бог кого? І взяв Господь Бог кожного українця. Давайте так читати теж. І взяв Господь Бог кожного українця. Ви ніколи не задавали собі питання, чому з мільярдів потенційних людей, які одного дня були запущені в цей світ, саме ви, саме вас обрав Бог і з'явився ви тут, на цій країні, в цей час, в цей проміжок часу. Ви ніколи не задавали собі це питання, друзі? Це дуже слушне запитання для того, щоб спитати самого себе. І дивіться, взяв Господь Бог чоловіка і поселив його, дивіться, в певній території. Далі йде. Для чого? Щоб обробляти і опікуватися чим, скажіть, будь ласка, тією територією, куди він помістив цю людину. Так чи ні? Знаєте, в третьому розділі мені, я не буду сьогодні наводити, бо, знаєте, свято, не хочеться наводити не той приклад дуже, але в третьому розділі, знаєте, що написано? Він каже, проклята за тебе, що? Ця земля. Він каже, ця земля проклята за кого? За того, кого він сюди помістив. Тобто, неправедні, недобрі діла тієї людини, кожного з тих людей, яких Господь поміщає в певну територію, воно несе в собі наслідки, воно має наслідки. І ще раз давайте прочитаємо приповісті 11 розділ, 10 вірш, написано,
Через добрі діла. Через добрі діла. Або, давайте я прочитаю той переклад. Цей переклад мені сучасний більш подобається. Від доброго впливу праведних місто або Україна стає кращою. Від доброго впливу, друзі. Чому? Чому так стається, друзі? Чому стається так, що ми навіть не можемо собі зрозуміти, чому наша країна за 32 роки, вона змінилась? Ми бачили сьогодні багато цікавих подій, до речі, правда ж? Цікаві події, друзі. Я впевнений, що кожен з вас розуміє, що цих подій було набагато більше. В основному ми бачимо ті події, які вплинули на, ну, на зовнішній арені, на в зовнішньому світі, а також всередині самої країни. Але правда в тому, що цих подій було набагато більше. Але чому все ж таки, попри 32 роки, Україна все ще не стала тою кращою, тим кращим місцем, про яке ми кажемо? Я хочу навести вам один приклад із Біблії, одне місце із Біблії. Давайте разом його прочитаємо. Друга книга Хронік, 7 розділ, 14 вірш. Давайте читати це місце з Біблії. «І впокориться народ мій». Зверніть увагу, друзі, про кого тут йдеться мова? Про тих людей, які знають Бога, або про тих, які не знають Бога ще? Знають чи не знають? Знають. «І впокориться народ мій, котрий зветься іменням моїм, і будуть молитися, і шукатимуть ліця мого, і відвернуться од лихих шляхів своїх, то я зачую з неба і прощу їхні гріхи». І що написано наприкінці цього вірша? «І уздоровлю землю їхню». Тобто я уздоровлю цю країну, то місто, в яке я їх помістив. Друзі, ви бачите, це ж не просто я так підбирав, знаєте, гарні місця з Біблії. Це є красна червона стрічка, яка проходить всією Біблією. Вона проходить всією Біблією, починаючи з буття, де Бог помістив землю, а потім сказав, проклята ця земля. А потім він виникає, ізраїльський народ Божий, і він каже, друзі, ця у вас є проблема, тому що я хочу уздоровити цю землю, але я не можу зробити, і Бог наводить чотири причини цьому. Чотири причини, друзі, чому сьогодні Україна, вона дійсно не стає поки що кращою. Перше, я хочу, щоб ми подивилися в цьому вірші, тут є такі слова, дивіться, який зветься і... Впокориться народ мій, впокориться. Що є впокориться? Який урок ми можемо з цього брати? Друзі, коли ми не втілюємо своєю покорою задум Божий, ми втілюємо свій задум. Ще раз кажу, наша впокора Богу, що вона робить? Вона приносить через наше життя, вона втілює задум Божий. Не наш задум, а задум Божий. Саме задум такий, яким Бог його бачить, яким Бог бачить цю країну. Знаєте, якщо б я спитав сьогодні кожного з вас, якою має бути наша країна? Якщо б, наприклад, як в школі кожному з вас сказали, давайте зараз будемо писати твір на тему, якою має бути майбутнє нашої країни? Ви дуже здивуєтесь, але багато, 90, я впевнений, 99% вони не мають розуміння цього. Ми не маємо навіть розуміння, тому що в самих найсміливіших своїх бажаннях ми щось бачимо, але щось, що коригується, щось, що має якесь певне відображення нашого особистого світоуявлення, нашого особистого добра для нашої країни. І це є проблема, друзі. Ще раз скажу вам, пам'ятаєте, сказав на початку, я сказав, що це саме це святкування Дня Незалежності для мене особисто є надважливим. Тому що я вперше, скажу вам чесно, вперше за 32 роки я почав замислюватись, якою бачить Бог цю країну. У мене до вас питання, якою він її бачить? Не просто загальні фрази, о, Україна має бути квітучою, знаєте, просто усі ці прикметники, які ми знаємо, квітучою, родючою, яскравою, цікавою, все це ні про що, друзі, просто це все слова. Якою саме бачить Бог нашу країну? Якою він її бачить? Тому що, якщо я не розумію, якою він її бачить, друзі, він не бачить її зеленою, він не бачить її жовто-блакитною навіть, він не бачить її такою, він бачить її такою, якою він її створив. І тому що в мене, в кожного з добрих, праведних людей, друзі, сьогодні є своє бачення. І насамперед, у всьому я виставляю наперед своє бачення всього, друзі. Саме тому, дивіться, слухайте уважно, саме тому в Україні, на превеликий жаль, є такий вислів. Де є два українці, там є три. Це
Це є у всьому. Дивіться, це є у політиці, це є у сім'ї, це є у відносинах між людьми, це є у відносинах між географічними частинами нашої країни, це є навіть у відносинах всередині церкви, друзі. Це є всюди. Чому? Тому що де є два українці. Друзі, Бог не просто так каже, Він каже, впокоряться мені, впокоряться мені. Тобто я маю поставити Бога попереду самого себе. І це дійсно виклик для нашої країни. Ще раз, друзі, я ще раз хочу, щоб ви розуміли. Давайте оцю, я намалюю вам, підкреслюю зараз оцю лінію, яку я хочу, щоб ми з вами зараз почули. Помните? Через добрі вправи, добрий вплив праведних людей місто стає кращим. Якщо місто не стає кращим, друзі, є проблема. Хто розуміє це? І починається ця проблема не в політичних колах. Починається ця проблема не на зовнішній політиці нашої країни навіть. Це все є відлуння, це все є відгуки, це є все відображення. Насамперед, все починається з нашої. Насамперед, з нашої, ще раз кажу, з нашої, друзі. Тому що, знаєте, вказувати пальцем на когось – це саме простіше, що ми можемо робити. І, на жаль, на превеликий жаль, саме це ми робимо завжди. Ми вказуємо пальцями на інші, а вказати треба пальцем на себе. Пам'ятаєте, ці два місяці ми говоримо з вами про життя, життя, яке відображує Божу присутність в нашому житті, в нашому житті, в нас самих, в нашій особистості. Тому, друзі, ще раз, покориться народ мій, це є перша проблема, це є надвеличний виклик. Якщо ти, друзі, я скажу вам так, якщо Бог сьогодні робив зібрання, я хочу сказати, там багато віруючих людей, вони просто не з'явилися на це зібрання. Знаєте чому? Тому що це зібрання не дуже корелюється, тобто не дуже узгоджується з їхнім баченням сьогоднішнього їхнього життя. Ви розумієте це чи ні? Просто воно не поєднується. А в мене сьогодні інші плани. А в мене сьогодні є інші плани. Друзі, Біблія каже нам, що є єдина річ, яку не може здолати диявол. Знаєте, що це за річ? Єдність. Єдність починається з того, що кожен з нас, ще раз кажу, ми впокорюємось Богу. Як можуть поєднатись різні люди? Тільки тоді, коли є той, хто є над ними. Амінь? Тільки тоді, коли є хтось. Як може бути об'єднана сім'я? Тільки тоді, коли чоловік, дружина, діти, кожен з них, вони усвідомлюють, що своє позицію і що над ними є Господь. І коли вони бачать сім'ю, вони бачать відносини в сім'ї такими, якими їх бачить Бог. Якщо є хоч одна людина в цій сім'ї, яка не хоче з цим погоджуватись, яка виступає проти цього, намагаючись написати свій сценарій, знаєте, що буде в цій сім'ї? Я хочу вам сказати, там завжди буде ворожнеча. Завжди. І ви нічого не вдієте. Ви можете молитись, ви можете хоч глоба собі розбити, воно не владнається ніяк. Чому? Тому що тільки з покори перед Богом починається щось. Ви знаєте, якось я пам'ятаю, коли я прийшов вперше до церкви, я, читаючи Біблію, я, підкреслив для себе особисто, що є багато речей, які мені не подобаються в Біблії. Є хтось такі речі теж робив. Тобто я з ними якось так, особисто для мене щось воно якось не так. Воно мені не дуже подобається. Але слава Богу, що Бог якийсь певний проміжок мого життя, Він мені дав розуміння, що це не є взагалі предметом торга. Це не є предметом дипломатичного обговорення з ним. Тому що Він сказав так, і так і буде. Якщо Бог сказав так, він хоче, щоб було як? Саме так. Якщо, наприклад, Він сказав, що є чоловік, який голова жінки. Друзі, не треба вигадувати цих прислів. Чоловік – голова, дружина – шия. Коли шия повернеться, туди голова повертається. І знаєте, я хочу сказати, завдяки цьому прислів'ю в нас зараз багато сімейних проблем. Тому що ми більше користуємось, ми більше адресуємо, ми більш переконані в правоті цього прислів'я, ніж в тому принципі, яким створив його Господь. Так чи ні? Ще раз кажу вам, друзі, давайте я ще раз прочитаю це місце з Біблії, приповісти, книга приповісти, ще раз читаю його в українському перекладі, манері. Від доброго впливу праведних українців Україна стає кращою. Хто є такий праведна людина? Праведна людина – це є людина, яка повірила або поставила в своєму житті правду Божу вищу за свою особисту правду. Амінь? Амінь.
Якщо правда Божа, вона є вищою, тобто я до неї звертаюся не тому, що вона мені здається правильною сьогодні, не тому, що вона мені подобається, не тому, що вона підходить під мої стандарти життя. Ні. А тому, що я просто усвідомлюю, що є Бог, який над мною, над всім є. І коли я це впокорююсь, це є перша інструмент, за допомогою якого Бог може змінювати нашу країну. Друга річ. Тут написано так. Якщо народ мій... Можна, будь ласка, повернутися? Да. Можна, будь ласка, повернутися до друга книги Хронік 7.14. Тут написано, впокориться мені, якийсь зветься, і будуть що робити? Молитися, правда? Молитися. Знаєте, що я собі записав, друзі? У мене питання, дуже таке просте. В когось з вас колись були проблеми, такі проблеми, що дійсно великі проблеми в житті, було чи ні? І в мене таке запитання до вас, коли у вас дійсно були проблеми, як ви молились? Ну скажіть, як ви молились? Гаряче молились чи ні? Дуже потужно молились. Дивіться, що Бог каже. Якщо народ ту-ту-ту-ту-ту, і що будуть робити? І будуть молитися. Знаєте, що собі записав? Ми не живемо молитовною відповідальністю за нашу землю. Ми не живемо молитовною відповідальністю за нашу землю. Я хочу вам сказати, друзі, Бог не помістив нас в цю землю, щоб ми, використовуючи Бога, на цій землі для себе зробили затишне місце. Бо у мене для вас є дуже негативна новина. Знаєте, яка? Одного разу кожен з нас з вами, ми помремо і залишимо цю землю. Слава Богу. А знаєте, як буде це прикро, коли ти будував все своє життя, якийсь затишок собі тут, а потім по тебе його забирають. Я знаю, що ті, хто внутрішньо переміщені особи, вони дуже зараз розуміють, про що я кажу. Коли однієї миті, просто однієї миті, в тебе забрали все, що в тебе було. І це буде дуже прикро. Саме тому Бог поміщає нас сюди. Не для того, щоб своє пір'ячко тут, знаєте, пір'ячко влаштовувати якось. Він поміщає для того, щоб ми взяли молитовну відповідальність за цю землю. Тобто буквально, якщо є проблема зараз війни, друзі, то коли ми молимось за те, щоб, ну, за Божу волю, за Божу інтервенцію в цю проблему, це не тільки ті, кому нема чого робити, зараз моляться. Це має зробити кожен українець, який бачить себе праведним, який відчуває себе праведним перед Богом. Так чи ні? Це є моя добра участь. Саме це є моя добра участь. В мене є таке запитання. В мене є така пропозиція. Наприклад, я знаю, що я буваю такий трохи, знаєте, різний. Різний буваю. Я знаю, що і відношення до мене може бути різним. Я хочу вам запропонувати. Зробіть таку одну річ. Візьміть один тиждень, і кожного дня 5 годин з постом моліться за мене. В мене є запитання. Наступного тижня, яким я буду в ваших очах? Ви прийдете сюди, ви скажете, я так чекав на вас. Знаєте чому? Тому що те, за що ми молимось, дійсно, ми стоїмо в проломі молитовному, ми це любимо. Так чи ні? Якщо ми не любимо, ми навіть не будемо цього робити. І Бог, дивіться, що Він каже, якщо будуть молитися, тобто Бог очікує від кожного українця, який сьогодні, друзі, якщо ви сьогодні віруюча людина, ви віруюча не для того, щоб просто прикриваючись своєю вірою, знаєте, просто не робити нічого. Ні. Віруючі люди – це не пацифісти. Я хочу вам сьогодні це сказати. Віруюча людина, вона не є пацифістом. Пацифізм – це не є продовження твоєї віри. Продовженням твоєї віри має бути молитовна війна. Ті люди, які не мають цієї зброї, вони воюють тією зброєю, якою вони можуть воювати. Так чи ні? А якщо ти є людина віри сьогодні, якщо ти є праведний перед Богом, якою є твоя зброя? Це є молитва. Це є віра, це є твоя позиція. І що ти маєш робити з цією зброєю? Ти маєш нею воювати. Цією зброєю ти маєш воювати. А якщо ця зброя, вона десь пилиться в тебе, якщо цієї зброї нема в твоєму житті сьогодні, то і нема чого дорікати, що Україна, вона 32 роки, і нічого ладного з неї, путнього з неї не вийшло. Друзі, з неї вийде путнє. Я точно знаю, не Путін, а путнє. Я знаю різницю між цими словами. Не Путін, а Путні вийде з цієї країни. Знаєте чому? Тому що тут будуть, тут знайдуться люди. І я вірю, що прямо зараз Дух Святий, він знаходить таких людей, які стануть в молитовному проломі за цю землю. І хтось може сказати на це амінь?
Я хочу, щоб ви прокидалися. Друзі, дивіться, якщо просто ми будемо з вами спати, одного разу нам придеться з вами розговарювати, друзі, на тому язикі, де слова «ганок» немає. Хтось скаже, не треба цей патріотизм змішувати з Царством Божим. У мене для вас є потім, я вам дам відповідь. Для тих, хто каже, я гражданин неба. У мене для граждан неба є відповідь теж. І для громадян неба теж є відповідь. І для citizens of heaven є теж відповідь. Біблійна відповідь, яку Бог дає в своєму слові. Давайте третє, друзі, давайте дивитися, що в цьому місці з Біблії Бог третє дає нам. Він каже тут, дивіться. І шукатимуть лиця мого. Шукатимуть лиця мого. Що означає шукати лиця Божого? Дивіться. Що зробив, скажіть мені, будь ласка, коли Адам з Євою згрішили, що вони зробили перше? Вони побігли від лиця Божого. Коли Каїн вбив Авеля, що перше він зробив? Він побіг від лиця Божого. Він питає, де ти? Де ти? Де ти? Він, бачите, всюди він запитує це питання, де ти? Тобто, в чому є проблема? Проблема є в тому, що та людина, яка робить хижі, неправильні, робить погані речі, вона ніколи не хоче з'являтися перед обличчям Божим. Для неї це є неприродньо. Вона не хоче цього робити, тому що вона розуміє, що вона робить щось неправильно. Ви знаєте, скільки разів я як пастор інколи спілкуюся з людиною, дзвоню, як в тебе справи, добре, я говорю, а чого ж ти не з'являєшся? Пастор, я все знаю, що ви скажете, я знаю, що я роблю неправильно, але я отак, отак і отак. Друзі, і це є проблема. Тому що Бог каже ще раз, вони мають шукати лиця мого. Що означає шукати лиця Божого? Це означає шукати того світоусвідомлення, яке є в нього, а не є в мене. Ви розумієте, що Бог бачить цю країну не так, як бачимо її ми. Ви знаєте це чи ні? Ви зараз кажете, ні, пастор, ми так бачимо. Я вам зараз наведу приклади. В мене є там практичні приклади, я записав собі 6 практичних прикладів. І це дуже прикро, друзі, це дуже прикро, що серед цих прикладів, на превеликий жаль, є багато християн, які саме так собі уявляють цей світ. Третє, що може допомогти нам. Ви вибачте, що я так трохи сьогодні гучний, загучний, але вибачайте вже, бо воно тут в серці, воно в мене є. Ще раз кажу, ми святкували День Незалежності. Ви знаєте, вперше цей День Незалежності був без фейерверків і салютів, правда? Погано? Ми навіть сказали, слава Богу, що без салютів, да? Хто пам'ятає новорічну ніч? Там салюти були. Я пам'ятаю, пів на першу, пам'ятаєш? Моя дружина прийшла і каже, салютів немає, тут бабах над лівобережною збивають один дрон, другий, третій. І бачиш фейерверки, але це такі щось фейерверки не підбадьорюючі взагалі. Якось воно не підбадьорює. Тому, бачите, можна без параду робити, можна без фейерверків робити. Та і навіщо це свято, якщо немає нічого? Ніякого гуляння, ніякого там концерту немає. Бачите, не було концертів, що не було свята? Для мене було. Тому що, ось, друзі, свято – це інше трохи. Четверта річ, друзі, тут написано. І не відвернуться від лихих шляхів своїх. В іншому перекладі написано. І відвернеться від шляхів неправедних. Друзі, Божа праведність в моєму житті – вона має спонукати мене стати інструментом Божої праведності. І ще раз кажу, бути праведним – це одна річ. А розуміти або усвідомлювати себе праведним – це означає стати інструментом в Божих руках. Чому, наприклад, деякі віруючі люди, ми не проповідуємо людям, які не знають ще Бога. Чому ми це робимо? Тому що, друзі, нас заспокоює те, що ми вже з Богом, і все. Нам, вибачте, як це сказати українською мовою? Бачите? Українська лайка інша трохи. Нам все рівно до того, я праведний, я з Богом, мені круто. А якщо хтось не знає Бога, то це не мої проблеми. Мені все одно. Друзі, дивіться. І це є, ви знаєте, перед Богом, в очах Божих, знаєте, як він називає це? Дивіться сюди. Лихий шлях. Це є лихий шлях, коли тільки піклуєшся про себе та про свою родину. Мені саме найголовніше, я та моя сім'я. Я хочу сказати, друзі, ця війна, вона це довела. Ви можете сказати, що це не так. Ви можете сказати, пастор, але я б хотів, можливо, я б посперечатися. Можете сперечатись, але в цьому немає сенсу. Я зараз хочу вам навести 6 прикладів,
6 прикладів лихих шляхів. Як це відбувається на практиці? Те, про що я кажу. Чому сьогодні Україна, вона не змінюється так на краще, як хотілося б нам? Чому за 32 роки вона ще не змінилася? Давайте я буду наводити приклади. Хто, можливо, з вас чув, підіймайте руку, хто чув такі приклади. Перший. А що Україна мені дала або може дати зараз? Хто чув таке? Підніміть руку. Хто таке чув? А що Україна мені дала? Або що Україна може мені взагалі дати? Хтось чув про таке? І знаєте, що найприкро? Деякі віруючі це кажуть теж. І от тоді в мене питання. А ти, чи ти читав ту книгу приповістей, про яку ми кажемо сьогодні? Що ти маєш на увазі? В тебе є мама? Да. Що, мама тобі дала? Да. А зараз що вона тобі може дати? Чи має вона тобі щось давати взагалі? Нікіта, скільки тобі років зараз? 17 років. Твої батьки тебе виховали? Вони дали тобі навчання, де навчатись? Допомагали тобі? Вони давали тобі їжу, давали тобі піклування, все давали, правда? Коли тобі 25 років, що вони мають ще тобі давати? Цікава річ, дивіться. А що Україна може мені дати? Тобі 32 роки, якщо ти народився в незалежній Україні. Що тобі має хтось давати? Чи не ти маєш щось віддавати? Опа. Давайте друга річ. Ще один приклад наведу вам. Мені краще зараз бути там, де краще мені і моїй сім'ї, а не думати за якусь примарну Божу волю. Знаєте, скільки я чув ці слова? Скільки разів я чув ці слова від християн? Мені зараз важливіше бути там, де моя сім'я і разом з сім'єю, а ви мені кажете щось там за якусь Божу волю. Якщо б він створив, дивіться, нас для сім'ї, знаєте, що б він зробив? Він би з самого народження дав би нам народитися в сім'ї, дружини або чоловіка. Друзі, сім'я – це лише є благословіння, це є додаток до життя, яке він нам дав. Це не є… Ми дуже з вами хибне маємо уявлення про сім'ю. Сім'я – це не must have. Сім'я – це не те, що обов'язково. Сім'я – це благословення і додаток для тих людей, які можуть мати цю сім'ю. І все. Але деякі люди, вони так і кажуть. Третє. Давайте третій приклад вам наведу. Хтось чув такий приклад, другий? Третій приклад. Нехай спочатку тут все заспокоїться, тоді я приїду і почну щось робити. А може не приїду, я почну щось робити. Поки війна, ну що можемо зробити? Я нічого не можу робити. Нехай все спочатку заспокоїться, а потім я почну служити. А потім я почну щось робити. А потім, коли все заспокоїться. В мене для питання для всіх, для таких людей. А коли ж воно заспокоїться? Потім. Колись там. Хто чув такі слова? У мене є ще один приклад. О, Україна. Зараз тут немає перспективи та можливостей. Хто чув такі слова? Ой. Тут бабла много не срубиш. А? Ага. П'ятий приклад. Мені треба зараз зосередитись та думати за майбутнє моїх дітей. Мені треба думати за майбутнє моїх дітей. Шостий приклад наведу вам. Я маленька людина, що я взагалі можу зробити один або вдіяти? Хто такі слова чув? Я ще раз вам скажу, друзі, на превеликий жаль, це плюс-мінус, з якими думками святкують свято незалежності, на жаль, на превеликий жаль, багато українців. А ще прикріше, друзі, що саме ці слова інколи кажуть досить багато віруючих людей. Ще раз кажу вам, найприкріше для мене, що ці слова кажуть багато, досить багато віруючих людей. І це є проблема. Давайте ще раз повернемось до книги приповістей Божих. Давайте ще, Соломонове, давайте повернемось, ще раз прочитаю.
Від доброго впливу праведних місто стає кращим. Від доброго впливу, друзі, праведних українців Україна стає кращою. Скажіть мені, 6 прикладів, які я навів. Який з цих прикладів може зробити це місце кращим? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Який, скажіть? Жоден. Жоден, друзі, жодна з цих думок. Ще раз кажу, ми всі віримо. Хто вірить в кращу Україну? Хто вірить, що Бог має найкраще для нашої України? Так, а хто це має робити? Бог. Сьогодні на дежурстві Бог. Нехай він робить і працює. А я піду відпочивати. Вже шостий день. О, алілуя. Вірші вийшли. Друзі, воно ж так не працює. Ще раз читаю. Від. Ну, я не знаю. Від. Від. Тобто, це є ініціація всього. Від. Що ініціює зміни? Від доброго впливу праведних людей. Чому? Скажіть мені, будь ласка. Ну, поміркуйте, чому саме праведних людей? Тому що праведні люди – це ті люди, які можуть розуміти Божу волю. Які можуть спілкуватися з ним. Які можуть ходатайствувати. Які можуть молитися. Які можуть служити. Які можуть нести Божу любов. Які люблять, друзі, не тільки ті, хто їх любить, а люблять тих, навіть хто їх ненавидить. Тому Бог каже, що тільки так може змінюватись те місце, куди Бог нас помістив. Ну, тільки таким чином. Знаєте, мені інколи, я знаю, як це, дивіться, ви скажете, о, пастор, ну це ви так от ну, долучили. Ні, друзі, інколи хтось каже, о, церква, сам, всі церкви не дуже класно, піду в іншу, там, де класніше. А чому б її не змінити? А чому б не змінити щось тут? А чому б не своєю присутністю? Своєю присутністю не забити це місце кращим. О, у вас така класна сім'я, я так заздрю вам. А чому б тобі не зробити свою сім'ю кращою? Навіщо заздрити? Зроби кращою цю сім'ю. Просто зроби її кращою. Яким чином? Угу. Давайте ще раз прочитаю вам, точніше, ще прочитаю одне місце з Біблії. Так, щоб, знаєте, вже наверняка. Діяння апостолів, 17 розділ, 26 вірш. Це чому я народився в цей час? Чому мені доводиться все це проходити? Хто чув такі слова? Я не розумію, навіщо, чому Бог так зробив? Давайте читати ще раз. З одного чоловіка Бог створив усі народи, щоб вони заселили цілу землю. І дивіться далі, читайте це. Він, про кого це йдеться мова? Він установив для всіх них терміни і кордони проживання. Чому ти народився в цей час? Це установив Бог. Чому ти народився українцем? Це встановив Бог. Чому ти не народився 50 років тому? Бог так не встановлював. Чому ти не народишся 100 років по тому? Тому що Бог для тебе, саме для кожного з нас, друзі, дивіться, для кожного з нас Бог помістив нас в певний термін, проміжок часу історичного, і в певне місце історичне проживання. Для чого, скажіть мені, згідно того місця з Біблії, книга Приповісти, 11 розділ, 10 вірш? Щоб зробити це місце кращим. На кого Бог покладає цю відповідальність? Звичайно, на Зеленського. А на кого ще? Залужний, Зеленський, хто там ще є? Ну, ладно, Притула трохи. Хто ж там щось дергається? А я ж людина маленька. Що я можу зробити? Мені б самому якось себе от це зараз... Ну, мені не до вас, хлопці, ну, не чіпайте мене. Друзі, це є проблема. Ви розумієте, що це... Є таке красиве слово. Це є екзистенціальна проблема нашого суспільства. Це є проблема, яку ми навіть, друзі, ми не розуміємо. Якщо щось не зміниться, нас просто не буде. Нас просто не буде і все. Нас не буде. Я хочу дати вам 4 речі, які вам, кожному з нас, вони просто можуть допомогти. І так, як можливо реалізувати цей задум Божого благословення для України через своє життя? Друзі, перше,
Ти маєш реально, перший практичний крок даю, ти маєш реально усвідомити оце наступне речення. Слухайте цього, читайте і слухайте його уважно. Ми не успадковуємо для користування землю від наших пращурів. Ми беремо її в борг у наших нащадків. У нас велика проблема, друзі. Ми всі вважаємо, що хтось мав зробити наше життя кращим. І знаєте, хто це? Ті, хто жили до нас. Але ми не ніколи, я дуже рідко зустрічаю людей, які мислять так, що це є відповідальним перед прийдешніми поколіннями. Хто з вас чув про такий вислів? Фінська освіта. Хто чув про цей вислів? Фінська школа. Фінська освіта. Ніколи не чули. Давайте вам розкажу. Фінська школа – це є один з найкращих прикладів освіти у світі, взагалі, в всьому світі. Фінська школа – це школа, з якої виходять діти, які дійсно, вони не просто знають там А квадрат плюс Б квадрат дорівнює цього. Ні. Це люди, які дійсно, вони розуміють, навіщо гроші, як працює економіка і так далі, і так далі. Це дуже класна, потужна така змістовна освіта. І знаєте, у Фінляндії, у людей, я був там в Турку, в Хельсінкі був, і я спілкувався з фінами. В них є одна така річ. Коли ти йдеш на берег озера, там ти ніколи не побачиш сміття. Ніколи, взагалі, просто його нема. Його не може навіть бути. Уявити собі, що там може мусор вивалюватись з сміттєвих баків, це неможливо. Такого не буває там. Просто його немає все. Навіть в самих брудних районах цієї країни. Знаєте чому? Одного фіна якось спитали, фінського політика спитали, чому ви робите такі гарні дороги? Чому у вас немає проблем з дорогами? Знаєте, що він сказав? Я будую дорогу для моїх онуків. Він не каже, я краду з цієї дороги для себе і моїх онуків. Він каже, я будую цей загальний шлях для моїх онуків. Тобто я будую його так, з такою якістю, щоб мої онуки без будь-яких проблем могли їздити цією дорогою. Хто з вас колись був в Берліні на машині? Хто їздив в Берлін на машині? Хто заїжджав в Берлін з боку Польщі, особливо Варшавський напрямок, і що ви заїжджали, там є бетонка така. Ця бетонка була побудована в 1937 році, якщо я не помиляю, або 38 році. І слухайте, вона трохи відновлювалась. Ця дорога навіть існує зараз, по ній їздять всі машини. Це автобан. Чули про німецькі автобани? Це він. 38 рік. Там літаки сідали на цю дорогу. Ви розумієте, як будували люди? Ще раз кажу, перше, друзі, ми нічого не змінимо, поки ми реально не усвідомимо, що сьогодні моє життя, ще раз, воно не для мене і для моїх дітей, моєї сім'ї, воно для нащадків, які будуть тут жити. Ну, ви це розумієте чи ні? Я б дуже хотів, щоб ми це зрозуміли, щоб ми це реально усвідомили. Я хочу, щоб всю проповідь, друзі, ми з вами взяли і слухали її, слухали, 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 допоки вона не зайде в наше серце, в наш розум, поки вона не зайде, поки ти не перестанеш шукати кращого життя для себе і все. Ну не можна так робити. Зрозумійте це, люди, друзі. Друга річ, яка дійсно допоможе. Друга річ, давайте, друга. Нам номер два. Твоє особисте, як нам дуже хочеться вважати, життя. Хто має особисте життя? Воно моє. Воно особисте. Знаєте, що показала війна? Вона стерла границі особистого життя. В тебе немає особистого життя. Просто його немає. Його немає. Знаєте чому? Тому що його – це ілюзія, яку ми собі вигадали самі. Ми самі собі вигадали ілюзію, що в нас є особисте життя. Так от, твоє особисте життя – це твоя особиста справа, і ти нікому нічого не винен. Це є хибне і нехристиянське розуміння свого життя і його ролі в Божому задумі. Друзі, це нехристиянське. Скажіть зі мною, нехристиянське. Це нехристиянське. Це моя особиста справа. Немає твоєї особистої справи. Просто такого не існує. Якимось чином з світу, який контролюється дияволом, це увійшло в християнський світ, увійшло у християнське світоусвідомлення, друзі, і ми почали так жити. Це моє особисте життя. Це моя особиста справа. Немає твоєї особистої справи. Просто її немає.
І ще раз кажу, це хибне нехристиянське уявлення про життя. Такого не існує. Тому що, якщо ти в це віриш, і в твій дім завтра, не дай Боже, влучить снаряд, кого б ти очікував за 10 секунд побачити біля себе? Скажи, кого? Інших людей, в яких є своє особисте життя? Ні. Ти, кожен з нас, ми очікуємо, що прийдуть люди, яким ми не рідні. Але попри те, ми є, вони будуть піклуватись за нас. Так чи ні? Скажіть. Ми цього очікуємо. А якщо ти цього очікуєш, то як ти можеш сам мислити іншим чином? Як це можливо? Це неможливо, так не можна робити. Третє, друзі, третє, як ми можемо дійсно втілити в життя цей Божий благословенний задум про нашу країну. Дивіться, ну давайте до третього. Матвія, 5 розділ, 13-16 вірш. Ви, про кого це річ йде? Про кого мова? Ви, це хто? Я. Ви, сіль землі. Але коли сіль стає прісною, втрачає свій смак, як знову її солоною зробити? Вона стає ні на що непридатною, хіба що викинути її геть, щоб попрали, щоб топтали люди. Ви, світло світу. Про кого це мова? Ще раз. Неможливо сховати ті, неможливо сховати міста, що стоїть на вершині гори, друзі. Неможливо, зверніть увагу, знову слово міста. Міста, тобто території, неможливо сховати. І не треба це робити, друзі. Тому що кожен з нас, ми маємо усвідомлювати це. Ніхто не ставить запалений світильник під перевернуту посудину, але на поставець, і він світить усім в хаті. Для кого Бог запалив, твій світильник? Дивіться. Світить Бог. Чий світильник Господь колись запалив? Для чого він його запалив? Щоб він світив усім в хаті. Якщо твій світильник не світить в хаті, це є проблема. Проблема твого християнського життя. Нехай світло ваше сяє кому? Моїй сім'ї, моїм діткам. Там написано, сяє людям, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли Отця нашого свого небесного. Бачите, знову, друзі, він каже, добрий вплив праведних людей. Добрий вплив праведних людей. І так, друзі, третє. Бог втілює свій задум через наше життя, а не виконує наші бажання за рахунок втішної жертви Ісуса Христа. Це є проблема. Багато віруючих, вони, знаєте, ми повірили в якусь маячню. Ми повірили в те, що сенс нашого буття на цій землі – це маніпулювати Богом, щоб він зробив наш задум на цій землі, і втілення Богом нашого задуму зробить цю землю кращою. Ви дуже помиляєтесь. Втілення вашого задуму зробить те саме, що зробило у фільмі, як хтось хоче, подивіться фільм «Брюс всемогущий». Просто подивіться цей фільм. І ви зрозумієте, що зробить втілення Богом нашого задуму. Ні, друзі, Бог, він втілює свій задум через наше життя. Він створив кожного з нас, Біблія каже, для реалізації свого задуму. Це є сенс нашого буття. Знаєте, чому є багато людей, які ходять в депресіях? Я хочу вам сказати, вони не знають, навіщо вони існують на цьому світі. Вони не розуміють. Їм здається, що сенс їхнього існування – це побудувати краще життя. Але воно так не працює. Взагалі не працює. І четверте, друзі, четвертий пункт, я закінчую. Четвертий пункт звучить таким чином. Додавай кожен день свого життя до майбутнього цієї країни, яке пише сьогодні Бог. Давайте ще раз повернуся. Приповісти 11 розділ. Від доброго впливу праведних українців або кожного праведного українця Україна стає кращою. Друзі, тема сьогоднішньої проповіді була наступна. День твоєї незалежності. Друзі, знаєте, чому інколи для нас День Незалежності не є взагалі святом? Є багато таких, знаєте, непатріотичних людей, ще раз кажу, я обіцяв, до речі, я обіцяв відповісти на запитання, що мені робити, якщо я більше за все відчуваю себе громадянином Царства Божого, да? Ну, от давайте, друзі, якщо ти відчуваєш себе громадянином Царства Божого, знаєте, є такі християни, я не українець, я дитя Царства Божого.
Є такі, є така відповідь, да? Знаєте, така відповідь, інколи нам здається, що, а що ж відповісти на це, друзі? Давайте ще раз прочитаю. Можна, будь ласка, Діяння апостолів 17:26. Це є про дітей Божих, друзі. Діяння апостолів 17:26. І так, друзі, хтось може заперечити, я спершу є громадянином Царства Божого, ніж я є українець. Все вірно. І якщо ти дійсно є громадянином неба, то ти маєш розуміти дану Богом благословенну відповідальність приналежності до країни свого народження. Хто тут є громадянином неба? Підніміть руку, хто є громадянином, хто відчуває себе громадянином неба, Царства Божого? Ви відправлені у відрядження. З першого подиху вашого життя до останнього. Ви направлені у відрядження. Хто є громадянином неба? Якщо на небі буде якась сварка, що Бог зробить зі своїми, що він очікує від своїх громадян? Участі або бездіяльності? А що, щось трапилось? Що очікує Бог від громадян неба? Дивіться ще раз. З одного чоловіка він створив весь народ, ту-ту-ту, і він установив для всіх них терміни і кордони проживання. Бог взяв кожного громадянина неба, тебе, мене, він кожного з нас взяв, він взяв і направив у відрядження на цю землю. Він народив тебе українцям для того, щоб ти виконував чию волю. І якщо сьогодні ти є громадянином неба, бо деякі люди, вони вважають, я не такий патріот, знаєте, я теж не патріот, до речі. Я не вважаю себе патріотом, я вважаю себе християнином. Слухайте, а бути християнином – це більше, ніж бути патріотом. Тому що патріот, він сражається за свою країну, а громадянин неба сражається за Бога і всього його творіння. Тому ми маємо це усвідомити. Ще раз кажу, я про, ну, ви зрозуміли, християн-пацифістів, які взагалі, мені, я поза цими всіми речами. Ти не можеш бути поза цими всіми речами. Просто ти не можеш бути і все. У мене таке питання, хто дивився відео перед проповіддю? Хто дивився? Хто пам'ятає деякі з цих подій ще? Пам'ятаєте? А в мене питання, чи вплинули ці, яка з цих подій, чи вона вплинула на життя ваше? Хто орав перед телеком «Гол!», коли Шевченка забивав? Орали? Хто з вас святкував, коли щось траплялося в цій країні? Друзі, воно впливає на наше життя. Ми не можемо бути поза цим життям. І ще раз кажу, якщо ти дійсно сьогодні є праведний перед Богом, то Бог помістив тебе в це життя, в цю країну, для того, щоб ти дійсно зробив це свято своїм особистим святом. Амінь. Друзі, давайте зараз схилимо голову, і кожен з нас ми будемо молитися. Дорогий Небесний Батько, ми сьогодні дійсно вдячні тобі, Боже, за те, що ти даєш нам святкувати це свято, дійсно святкувати це свято. В ім'я Ісуса Христа, Боже, ми вдячні, ми величимо Тебе, Господи, сьогодні. Ми вдячні Тобі за те, що Ти робиш те, що не підвладно нікому. В ім'я Ісуса Христа. Дай нам розуміти, дай нам усвідомити, Боже, все, що Ти сьогодні робиш. В ім'я Ісуса Христа ми молились, і кожна людина да скаже. Амінь.